Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. Про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Десятки повалених дерев, тисячі людей без світла, машини у сніговому полоні. На Дніпропетровщину нарешті прийшла зима. Відсьогодні у Дніпрі всі 157 шкіл закрили на карантин. В Україні презентували першу частину проєкту «Держава у смартфоні». У Кам'янському відкрилась персональна виставка місцевого художника Анатолія Федорова. І тепер про ці та інші події далі. На Дніпропетровщину нарешті прийшла зима, хурделило і у Дніпрі. За добу випала місячна норма опадів. Місто засипало снігом. У міськраді, кажуть, боротися з негодою вийшла понад сотня спеціальних машин. Вони розчищали дороги та посипали їх соляно-піщаною сумішю. Як Дніпро пережив перший в цьому році сніг, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Дніпрянка Світлана хоч і чекала першого снігу, але зізнається, проблем від нього більше, ніж краси. Зранку побоялася виїжджати у місто на власній машині, взяла таксі. Побоялись, тому що ми живемо на Савченка, там внизу, ми не змогли виїхати. Вот. Ну, тротуари поки не розчищені. Дороги по місту відносно нормальні. Більшість автомобілістів дорогами задоволені. Кажуть, шляхи добре розчищені. Дороги в основному розчищені. Ну, по красній лінії дороги чистяться. Що стосується заїзду во двор, або ж второстепенна дорога, там як було, так і залишається. Всі дороги чисті, можна їздити. Місце тротуарів. Бо тротуари ні, дороги всі чисті. З пішохідними зонами гірше. Дніпряни нарікають на нерозчищені тротуари. Радять, як пересуватися слизьким містом. Глядя під ноги, тільки і все, нерозчищені тротуари. Ну, от треба дивитися, тому що бачите, як критичне стан. По-моєму, не розчищено і навіть не побризгано, не посипано. Ну, дуже скользко. Так що... Падали, ні? Ні, поки ще не падала, тому що дуже акуратно йду. У міській раді звітують, комунальні служби перейшли на цілодобовий режим роботи. Техніки у людей вистачає. На сьогоднішній день у нас працює 130 єдиниць техніки, плюс в случае чрезвычайных ситуаций у нас от смежных коммунальных предприятий в запасе еще есть порядка 140 единиц. Это трактора, экскаваторы и грейдера. Но на сегодняшний день я считаю, что той техникой, которой мы владеем, ми справимося в повному об'ємі. Хуртовина повалила у Дніпрі майже півсотню дерев. П'ять з них впали на автівки. Через негоду на дорогах міста сталося 35 аварій. В поліції наголошують, ця цифра не виходить за межі середньостатистичної. Але радять водіям бути обачними в негоду та не виїздити без нагальної потреби. Якщо ж ви все ж таки виїхали, просто будьте уважні та обережні. Якщо ви їдете, дивіться так, щоб не заважати снігоприбиральній техніці, не паркуйте свій автомобіль неправильно, не треба заважати екстреним службам. Зранку у Дніпрі через обрив лінії електропередач не працювали три тролейбусні маршрути – 8, 9 та 11. До вечора вони поновили свою роботу. За оперативну добу у нас підрозділи збільшили оперативні виїзди в зв'язку з ускладненням, короткочасним ускладненням дорожнього руху. За добу у Дніпрі випала майже місячна норма опадів. На завтра синоптики знову прогнозують сніг, ожеледицю та сильний вітер. Міцнішатиме мороз. Стовпчики термометрів покажуть мінус 10 градусів. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Проваля через негоду у центрі Дніпра на вулиці Барикадній через надмірну кількість опадів провалилася дорога. За попередню інформацію, під асфальтом розмило ґрунт. Свідки надзвичайної ситуації кажуть, комунальні служби швидко залагодили проблему. Засипали яму, сумішу піску та щебеню. Вчора ввечері їхав вже додому і дивлюся, ну, яма починає тут образовуватися. А зранку приїхав, я тут поруч працюю, приїхав, вже огорожено, роблять комунальники, ескалатор стоїть, і вони буквально швидко, там години за 3-4 впоралися, закопали вже, відремонтували яму.
Снігопад приніс проблеми не тільки Дніпру, але й всій області. Всю ніч різні служби Дніпропетровщини ліквідували наслідки негоди, розчищали траси, прибирали поламані дерева, витягали машини зі снігового полону. Мокрий сніг, замети та ожеледиця серйозно ускладнили рух на автошляхах та заблокували там багато машин. В деяких районах сніговий покрив сягав 10 сантиметрів. Вночі надзвичайники визволили зі снігової пастки 40 автівок. Зараз основні дороги державного та місцевого значення розчищені від снігу і рух транспорту повністю відновлений. Хуртовина пошкодила лінії електропостачання по всій області. На цей час без світла залишаються майже 50 тисяч людей у 100 населених пунктах. На місцях поривів працюють понад 150 оперативних бригад енергетиків. Відновити постачання обіцяють до ранку. Про обриви та пошкодження дротів споживачів просять повідомити на офіційній сторінці у Фейсбук. Найбільше постраждавши райони від стихії – та Новомосковський район, Дніпровський, Кринічанський, Петриковський, Царичанський, Синільковський райони. В ці райони направлені додаткові бригади, спецтехніка для усилення і скорішого встановлення електроснабження в цих районах. Спалах коронавірусу на лайнері біля Йокогами. На судні українці. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що на борту круїзного лайнера, заблокованого біля берегів Японії, 25 наших співгромадян. Всі вони члени екіпажу. Загалом на кораблі 3700 людей з 56 країн світу. У 20 осіб виявили захворювання, їх евакуювали. Уряд Японії ізолював лайнер і зобов'язав залишити на ньому всіх пасажирів і екіпаж на 2 тижні. З людьми працює служба психологічної підтримки. Закрили на карантин. Відсьогодні всі 157 шкіл Дніпра на карантині. Це майже 100 тисяч учнів. Дитячі садки працюють в особливому режимі. Школи закрили через високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. По місту він перевищив епідемічний поріг на 31%. Більшість хворих з діагнозом грип – діти. Карантин триватиме до 17 лютого. Але це не означає, що діти захищені від вірусу грипу, кажуть у міськраді. Небезпека захворюваності зберігається. Фахівці застерігають від самолікування, зокрема від використання експрес-тестів на визначення недуги. Ефективно діагностувати хворобу можуть лише медики. Учитывая высокий уровень заболеваемости, особенно госпитализации, из которой больше 82% – это дети, было принято решение, выделены дополнительные средства из городского бюджета в размере 300 тысяч для приобретения быстрых тестов и лекарственных средств, которые используются в лечении и диагностике гриппа. Діджиталізація – казка чи реальність? В Україні презентували мобільний додаток «Дія». Це частина проєкту «Держава у смартфоні». На його створення витратили півроку. Розробники кажуть, держава має бути для людини зручним і зрозумілим сервісом. «Дія» – перший крок до цієї мети. Від сьогодні 9 мільйонів українців вже можуть використовувати електронний варіант посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію авто, розміщені у смартфоні. До кінця зими українцям обіцяють доступ до цифрових паспортів. Дуже важливо, що на створення цього додатку не було витрачено жодної гривні державного бюджету України. За допомогою смартфону громадяни України зможуть посвідчувати особу, подорожуючи залізницею під час медичного обслуговування, банківських операцій та інше. Дніпро-2030. Сьогодні у місті пройшла стратегічна сесія, на якій обговорили подальший розвиток Дніпра. До дискусії долучилися як українські, так і європейські експерти. Деталі у наших кореспондентів. Яким Дніпро буде в майбутньому, сьогодні представники громадськості, чиновники та фахівці з різних галузей міркували на стратегію розвитку нашого міста на найближчі 10 років. Під час обговорення враховували як думки пересічних жителів, так і досвід європейських експертів. Є практика різних стратегій, і всі стратегії, вони будуються за єдиним алгоритмом. Але особливості того чи іншого міста
це вже ці моменти обговорюються з громадою. Один з головних спікерів – секретар Сумської міськради. Його місто вже ухвалило стратегію розвитку. З владних кабінетів не завжди видно, що відбувається реально. І коли ми почали цей процес, ми побачили, що десь 60% просто не помічали. У Дніпрі досвід Сум взяли до уваги, але більше задивляються, наприклад, європейського міста Люблін. Саме польські експерти допомогли Сумам розробити стратегію розвитку. Тепер діляться досвідом з Дніпром. У Дніпрі відчувається таку рису характеру, яку я називаю закритість. Це є сотні людей, які мають з собою розмовляти. І до цього треба таких трошки європейських цінностей, тобто не закривати себе, а відкривати на різних рівнях. І будемо пробувати сьогодні в практиці це пройти. Юлія Демченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».За останні кілька років Дніпро відкрило двері для скандальних блогерів, легендарних музикантів, креативних письменників. У нас презентували новинки літератури, театральні вистави та музичні доробки. Вечорами на набережній танцюють сальсо і танго. І тепер Дніпро претендує на звання культурної столиці України. Заявку на конкурс вже подали. Які шанси перемогти, дізнаємося у начальника управління культури Дніпровської міської ради Євгена Хорошилова. Вітаю! І так нам відомо, що Дніпро претендує на такий титул, таке звання. Розкажіть більш детально про проєкт. Є така програма «Культурна столиця України». Її започаткував вперше цього року Український культурний фонд. Є така структура при Міністерстві культури, молоді та спорту України. А переможець у цій програмі отримує титул «Велика культурна столиця», це один лот так званий, і «Мала культурна столиця». А в конкурсі на «Велику культурну столицю» мали змогу подати свою заявку та взяти участь міста, в яких мешкає понад 100 тисяч мешканців. І, відповідно, «Мала культурна столиця» на цей конкурс могли подати свою заявку міста або селища міського типу з кількості населення менше 100 тисяч. Тож, головний приз – це грант на реалізацію ініціатив, які запропоновані в заявці, 25 мільйонів гривень, а також титул «Велика культурна столиця України». Які проекти представило Дніпро на цей конкурс? Загалом портфель ініціатив має 13 таких ініціатив, таких 13 проєктів. Вони дуже різнобарвні, вони дуже різно поляризовані, якщо можна так сказати. Вони мають широкий загал аудиторії, тобто від, скажімо, проєкту, який представив лабораторія електронної музики «Модуль», до проєкту «Народна філармонія», який вже знаний, відомий, але новий підхід і новий проєкт. Там ви побачите вже відомі проєкти «Джаз на Дніпрі», «Безвіз», «Міжнародний книжковий форум». А крім того, є й нові. Великий проєкт, який ми запропонували спільно з громадською організацією «Ноосфера» стосовно навчання космічним технологіям, космічній науки, обізнаності містян про космос, великий проєкт фестивалю відеоарту. Багато цікавого є в цьому пакеті пропозицій. Головне, він спрямований на вирішення потреб будь-якого мешканця нашого міста. Добре. Розкажіть, які етапи відбору ми маємо пройти і взагалі хто буде відбирати, хто буде у журі? Три етапи відбору пропонує Український культурний фонд. Це технічний етап, тобто відповідність поданої заявки тим формальним вимогам, які висунуті учасникам конкурсу. Цей етап ми вже пройшли і це велика перемога, тобто по технічній суті ми вже кваліфікувались. Зараз триває експертний відбір, це другий етап конкурсу. Ми чекаємо на схвальні відгуки експертів. Всі
заявки вони зашифровані, експерти не знають, яку заявку вони перевіряють, яке місто вони оцінюють. І далі буде третій етап за результатами оцінювання експертів, буде засідання наглядової ради фонду, на якому і буде затверджено результати цього конкурсу та буде визнано переможця. Буде виключно один переможець у цьому лоті, да, і одне місто отримає почесний титул «Культурна столиця України 2020 року». Залишилося дізнатися, які міста борються за це звання і хто наш головний конкурент. Ну, я думаю, про конкурентів казати не дуже коректно, не дуже етично. Здається, 8 міст подало заявки на участь у конкурсі «Велика культурна столиця». Це великі та не дуже міста. Маріуполь, Полтава, Дніпро, Львів, Київ, Вінниця. Дрогобич чомусь подав в нашій номінації теж свою заявку, хоча начебто там менше, ніж 100 тисяч мешканців. Які б не були б результати цього конкурсу, ми будемо далі працювати в напрямку перетворення Дніпра на культурну столицю України. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Нагадаю глядачам, що у нас у студії був начальник управління культури Дніпровської міськради Євген Хорошилов. Тримаємо кулачки за наше рідне місто. Бажаю усім нам перемоги. Дякую. Живе чи онлайн-спілкування? Все частіше українці надають перевагу останньому. Віртуальне життя заступає їм реальний світ. Психологи та лікарі непокоються. Кажуть, в 21 столітті залежність від соціальних мереж – небезпечне захоплення, яке інколи призводить до психічних розладів. Чому люди годинами проводять у мережі і як цього уникнути, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні спілкування в соцмережах – важлива частина нашого життя. Частіше люди віддають перевагу не живому спілкуванню, а онлайн. Студентка Ірина зізнається, у пабліках витрачає до 6 годин на день. Каже, так втамовує свою жагу до новин. Раніше я сиділа менше, а зараз сиджу більше, плюс додався ще Фейсбук. Тобто, потрібно посидіти в Інстаграмі, подивитися, що там в Фейсбуці. Хочеться подивитися і з утра, і ввечері, а вдруг щось нове, або щось змінилось. Ну і чому-то захожу в ВКонтакт, хоча там нічого не змінюється. Соцмережі непомітно впливають на мозок людини, кажуть психологи. З кожним повідомленням у людини підсилюється інтерес до соцмереж, і вона сама не помічає, як стає залежною. Получение новой информации у человека выделяются определенные вещества, да, так называемые эндорфины, гормоны удовольствия. То есть, по сути, такая химическая регуляция познавательного процесса. И, разумеется, на это легко подсаживаешься. Потому что быстро и легко получаешь информацию о жизни других людей. Как бы это своеобразный такой информационный наркотик. То есть только возникает ситуация отмены, тут же возрастает тревожность, возрастает агрессивность. Это буквально там 5-7 минут без Инстаграма, там полдня без Фейсбука. Это уже порой там невыносимая ситуация для современного молодого человека со смартфоном. Лікарі радять, щоб зменшити залежність від соцмереж, потрібно змалку долучати дітей до живого спілкування. Корисно влаштовувати і день без гаджету. Для того, щоб уменьшить зависимость от компьютера. Детям нужно взамен гаджетов предлагать какие-то мероприятия, совместное пребывание с родителями, ходить на прогулки, посещать театр, ходить на выставки. Эксперты переконані, ще один дієвий спосіб боротьби із залежністю соціальних мереж – заняття спортом. В 21 веке вообще сейчас очень много кто проводит время сидя, лежа, мало двигаются, естественно, мало общаются. Потому что если раньше проводили время как-то более активно, то и общения, конечно, было больше. Ну, естественно, чем лучше, было бы лучше заниматься самим, да, приводить себя в форму, сделать красивое тело, и чтобы лайкали уже конкретно человека, чем он будет вот просто бездумно и без каких-то целей сидеть лайкать других. Микита Шмалько, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Донька колись подарувала йому набір фарб, і пенсіонер почав малювати. За 7 років художник Анатолій Федоров набув багато шанувальників своєї творчості. І ось в рідному Кам'янському відкрилась вже друга персональна виставка Анатолія Федорова. Експозицію в театрі Лесі Українки бачили і наші кореспонденти.
На картинах улюблене з дитинства безмежне море, портрети близьких людей, мальовничі пейзажі міста, де він народився, і архітектурні родзинки Кам'янського. Кожна з робіт для художника дуже важлива, адже це досягнення його другого, творчого життя. По образуванню сам інженер-металург, 38 років отработав на производстве, 7 років займаюся живописом. Вот. Благодарен своей дочери, которая подтолкнула меня к этому действию, поскольку рисовать я рисовал всю жизнь. Ну а живопись занялась вот только 7 лет назад, после того, как она подарила мне набор красок и кистей. Сказала, а рисуй. Я начал. Унікальність творів митця в тому, що він не має художньої освіти. Розповідає, техніку малювання опановував власними силами за допомогою інтернету та соціальних мереж. Його роботи – результат великої старанності. Починав з простого, а зараз я готовлю холсти, ну і готовлю краски сам, навіть деякі. А уроки, так сказати, ну я во многому інтуїтивно, кое-чому учусь. Художник зізнається, пише картини і на замовлення, але до кожної додає часточку своєї душі. На цій виставці понад 40 творів різних років. Особенно мені подобається морська тематика, я без ума. Так море передано хорошо, прямо. Довгожданна виставка, я думаю, для нього. Ну, ви бачите, що посетителей много, всі з інтересом смотрят. І для нашого міста це, ну, заметне событие. Мені интересует живопись родного города, то есть костел, театр, вся его архитектура. Мне очень нравится, когда художники уважают наследие, которое нам досталось от предков. Втілювати свої бажання ніколи не пізно, доводить виставка творів художника з Кам'янського Анатолія Федорова. Побачити картини натхненного автора можна до кінця лютого у приміщенні Театру Лесі Українки. Анна Шостак, Ніна Зиміна, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і на все добре!